вечора. Час підсумкових новин на нашому телеканалі. В студії працює Марія Савицька. Традиційно відкриваємо випуск калейдоскопом. В ньому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 8 травня. Українці відзначають День пам'яті та примирення. У Миколаєві на центральних майданчиках, у парках та скверах організовують тематичні зустрічі та пам'ятні акції. День пам'яті та примирення відзначають 8 травня у річницю капітуляції нацистської Німеччини. Відповідно до указу президента України, підписаного 2015 року, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. Вівторок, 9 травня, у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Миколаєві відбулось традиційне покладання квітів до меморіалу героям-ольшанцям. В мирному місті не обійшлось без провокацій, втім про це далі у випуску. Щороку у цей день до меморіалу приходять тисячі миколаївців, аби вшанувати пам'ять тих, кого забрала страшна війна 39-45 років. До місця покладання містяни та гості Миколаєва рушили під жовто-блакитними та червоно-чорними стягами, співали гімн України. Почали пам'ятний захід з хвилини мовчання, після поклали квіти до пам'ятника визволителям Миколаєва та до вічного вогню. А напередодні по всій Україні відбулася акція «Перша хвилина миру». У Миколаєві її учасники традиційно зібрались біля обласного палацу культури. Тут просто небо, відбувся концерт колективів Вищого державного музичного училища. А на головній вулиці міста Соборні з нагоди свята відбувалось чимало пам'ятних заходів. Наприклад, майстер-клас з виготовлення символу червоного маку організував колектив Миколаївського державного театру «Ляльок». Актори закликали приєднатися не тільки малечу, а й батьків. Середа, 10 травня. Депутати Миколаївської міської ради вважають, що схема розташування тимчасових споруд на території міста розробляється занадто повільно. Про це йшлося на засіданні профільної депутатської комісії, де чомусь не були присутні ті, хто, власне, відповідає за розробку даної схеми. А саме, головний архітектор міста Анна Паліха і профільний заступник міського голови Антон Турупалов. Замість них перед депутатами виправдовувалось керівництво комунального підприємства «ГОСП розрахункове проєктно-виробниче архітектур на планувальне бюро». У Миколаєві стартував молодіжний проєкт «StudGames». Студентський проєкт такого масштабу у Миколаєві стартує вперше. Організатори готувалися близько 4 місяців. 35 студентів різних вишів поділили на 7 команд, які з'ясовуватимуть, хто розумніший протягом 3 тижнів. Два миколаївських творчих колективи відправились прославляти Україну на міжнародному фестивалі в Болгарії. 25 підлітків віком від 9 до 18 років підготували для закордонних глядачів дещо незвичайне. Четвер, 11 травня. Сьогодні вночі близько 2 години у центрі Миколаєва пролунав вибух. Невідомі підірвали вхідні двері однієї із банківських установ. Вибуховою хвилою повибивало вікна у багатоповерхівках, що розташовані поруч. За фактом інциденту правоохоронцям розпочато кримінальне провадження. А вже в день біля будівлі міської ради зазвучав гімн Євросоюзу. У Миколаєві, як і по всій Україні, почалось святкування Дня Європи. Керівництво області заслуховує рапорт від військових про готовність розпочати захід. Урочисто вносять 3 прапори – державний, Євросоюзу та Миколаєва. Військові кріплять їх до флагштоків. Один за одним прапори піднімаються. Звучить «Ода радості», що стала гімном Євросоюзу. Чемпіонат України першої ліги з бадмінтону оголошено відкритим. Вже вдруге він відбувається саме у Миколаєві. У 2 підгрупах змагатимуться 11 команд з 6 областей. П'ятниця, 12 травня. Чи стане нарешті парк «Перемога» місцем для комфортного відпочинку миколаївців? План його реконструкції вже вкотре обговорювали в Миколаївському міськвиконкомі і з'ясували, перспективи розвитку парк таки має. Потрібно лише докласти зусиль. Таку думку на початку зібрання висловив заступник міського голови Микритич Микритича. Основна увага була прикута до пляжної зони. Подвійне свято відзначили в обласній дитячій лікарні. 45-річчя з дня створення закладу і Міжнародний день медичної сестри. Сьогодні обласна дитяча лікарня розрахована на 500 ліжок. Тут працюють унікальні відділення, серед яких неонатальне, де доглядають немовлят, які народилися раніше строку. Працює також дитяча хірургія та онкологічне відділення. Субота, 13 травня. Представники об'єднаних територіальних громад, учасники програми «Добре» на прес-конференції розповіли про перші здобутки та перспективи об'єднання.
Програма під назвою «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність» реалізується міжнародною організацією Global Communities та фінансується агентством США з міжнародного розвитку. На Миколаївщині у ній беруть участь 8 громад. Близько 70 юних спортсменів зібрались на міжнародний семінар, який організував Миколаївський клуб айкідо та тікадзе. Головний гість – австрійський майстер Гюнтер Штрегер. Тренери зазначають, подібні семінари допомагають організовувати дітей, змушують їх краще зрозуміти філософію айкідо, тому працюватимуть у цьому напрямку і надалі. Насправді цей тиждень був не таким спокійним, як ми розповіли у калейдоскопі. Втім, про це трохи пізніше у програмі. А зараз ще одна традиційна рубрика про кількість та характер звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. В період з 5 по 11 травня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 164 звернення. З них 98 дзвінків від фізичних осіб, один від юридичної особи та 65 – анонімні повідомлення. У 104 випадках громадянам була потрібна консультація, 60 звернень були оперативно вирішені. У розподілі дзвінків по кластерам враховувалися тільки неанонімні звернення. Найбільше їх число було отримано від жителів різних районів області – 47 або 48%. Трохи менша кількість звернень від жителів обласного центру – 44. Решта – 8%. Дзвінки з міст обласного значення – їх 8. Основними темами звернень цього тижня стали комунальні послуги, господарські питання, інфраструктура і перевезення, а також правова допомога – 14, 13, 12 і 10% відповідно. Спільно ці теми посідають 49% від загального числа. Найбільше звернень цього тижня надійшло із Брадівського, Вознесенського, Доманівського, Кривоозерського та Снігурівського районів. Основною темою у Врадівському і Вознесенському стали теми комунальних послуг, по Доманівському – соцзахист і комунальні послуги, у Кривоозерському – правова допомога. По Снігурівському району чітко виражена тематика відсутня. Найбільше дзвінків надійшло з міст Миколаїв та Первомайськ. За ними йде Вознесенськ, Зочакова і Южноукраїнська. Дзвінки цього разу не надходили. В День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Миколаєві традиційно відбулось покладання квітів до меморіалу героям-ольшанцям. Як і кожного року, до участі долучилися тисячі миколаївців та гостей міста. От тільки безпосередніх учасників боїв вже майже не залишилось. Щороку в цей день до меморіалу приходять тисячі миколаївців, аби вшанувати пам'ять тих, кого забрала страшна війна 1939-1945 років. До місця покладання містяни та гості Миколаєва рушили під жовто-блакитними та червоно-чорними стягами, співали гімн України. Почали пам'ятний захід з хвилини мовчання, після поклали квіти до пам'ятника визволителям Миколаєва та до вічного вогню. Серед присутніх на пам'ятному заході – Григорій Михайлович Шейков. Незважаючи на поважний вік, зранку біля меморіалу. Служив артилеристом, був учасником бойових дій з 1942 року. Добре пам'ятає Сталінградську і Берлінську операції та визволення Києва. Це величайший праздник, сина якого немає, для, не тільки для мене, для всього людства. Еще не все уразумели цену этого праздника. Победа эта спасла человечество, прямо скажем. Прийшли вшанувати пам'ять полеглих під час Другої світової війни і захисники України, які сьогодні боронять рубежі нашої країни. Это первая война на нашей земле после Второй мировой, и, соответственно, для каждого из нас этот праздник это день тех боевых традиций, которые нам передали наши деды и прадеды. І ті бойові традиції, які ми, безусловно, чтимо. Нині у Миколаєві проживає 323 учасника Другої світової війни. Завдання влади – забезпечити підтримкою на усіх рівнях. З кожним роком їх становиться все менше і менше. І це праздник нам напоминання про те, що людям, які не пам'ятають прошлое, у них немає майбутнього.
9 травня центральною вулицею міста ходою пройшли не тільки патріоти України, а й ті, хто не дослухався порад влади та дістав заборонену символіку Радянського Союзу. Певна частина миколаївців таки долучилася до пропагандистської акції Москви «Бессмертний полк». В руках миколаївських активістів та патріотів сьогодні, крім національної символіки, портрети воїнів Української повстанської армії, тих, хто боровся за визволення України від нацистських загарбників. Це пам'ять як бійців Червоної армії, так і бійців УПА. Вони все одно на благо України боролися. Ті по-своєму. Серед учасників ходи і перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Посадовець розповів, що для нього і ті, хто воював в лавах УПА, і ті, хто воював в лавах Червоної армії – герої. Ну, якщо говорити о людях, які несуть ці портрети, то з двох колон мені ближче це перше. Тому що тут йдуть люди, які все-таки за Україну. Да, багато молодежі, яка, як і будь-яка молодіж, більш радикальна. Ну, ще раз говорю, я на цій стороні. Напередодні 9 травня у соціальних мережах анонсувалась акція під назвою «Бессмертний полк». Її учасники також йшли колоною вздовж Соборної. Аби уникнути сутичок під час заходів, солдати Національної гвардії забезпечували правопорядок. Та й попри це з обох боків лунали гасла. Як наслідок, не обійшлось без штовханини. Ви що, не можете цих тварей брати? А чого вас тримають тоді? Тварі! Люди щоразу закликали правоохоронців розігнати українських патріотів. В той же час, перебуваючи за спинами силовиків, декламували тексти пісень про священну війну. З проклятою ордою, пусть ярость благородна стрибає, як волна, йде війна народна. Колону учасників акції «Бессмертний полк» оточували від самого початку ходи і до покладання квітів до меморіалу героям-ольшанцям. Та словесно провокувати вони не зупинялись майже ні на хвилину, демонструючи при цьому заборонену в Україні символіку. Попри всі сутички та словесні провокації, завдяки діям силовиків під час пам'ятних заходів серйозних правопорушень зафіксовано не було. І далі знов про провокації. Без сутичок не обійшлося на площі Соборні. Там сталася бійка між воїнами-інтернаціоналістами та учасниками АТО. Втім, я перепрошую, конфлікт виявився неситуативним. Розборки тривали і наступного дня. Результати цієї бійки невтішні. Один з її учасників залишився зі зламаною рукою, інший втратив коштовну апаратуру. Напала зі спини і сорвала удостовірення журналіста, розбили камеру. Де це іменно було? Це було півчаса назад. От, а, возле телекома? Возле, де стоїть оцеплення. Є ще стоїть оцеплення. Вирвали блютуз сухо, ну били зі спини. А чоловік йшов з нами, йому ударили чимось по руці, зламали руку. Правоохоронці опитали свідків інциденту та зібрали пояснення. А от найбільш постраждала сторона залишилась незадоволеною таким результатом. І наступного дня вирушила за сатисфакцією. Кілька десятків чоловік, серед яких учасники АТО, представники Азову тощо, прийшли до спілки воїнів, інтернаціоналістів та запасу, аби поспілкуватися і, можливо, поставити крапку в цій історії. Втім, мирної бесіди не вийшло. АТОвці стверджують, що афганці начебто поводили себе агресивно, демонстрували певну ненависть і в результаті знов виникла бійка. І якщо 9 травня просто зламана рука, то 10-го вже пролилась кров.
Представники афганської організації, в свою чергу, кажуть, для мирної бесіди не беруть з собою молотки та шматки арматури. А власне бійка почалась після того, як, виходячи з приміщення, атовці почали нищити бойові прапори, під якими свого часу воювали інтернаціоналісти. У цій сутичці постраждав керівник спілки афганців Юрій Соловей. Він був доставлений до лікарні з переломом на руці та травмою голови, яку отримав невідомо від кого, але тим самим молотком, про який йшлося раніше. На місце пригоди одразу виїхала слідча група правоохоронців. В результаті сутички були затримані 9 учасників конфлікту. Кожна із сторін, звісно, вважає себе правою. Ми не будемо давати оцінку дій жодній з них. Для цього є правоохоронці. Скажемо про інше. Георгіївські стрічки на кількох афганцях, які рухались в колоні 9 травня, які начебто і стали джерелом всього того, що відбувалося далі, насправді законом не заборонені. Втім, тим, хто їх на себе начепив, варто було замислитись. В країні, де триває війна, ця стрічка є символом окупанта. А тому варто було проявити повагу до загиблих сучасних героїв та до тих, хто боронить кордони України на сході зараз. Розуміючи, що ні до чого хорошого сутичка кількох ветеранських організацій в Миколаєві не приведе, наступного дня, 11 травня, відбулася ще одна зустріч. До речі, на примиренні наполягав і керівник області Олексій Савченко. Він зазначив, що його позиція лише закон та верховенство права. Він вимагає виявити провокаторів та притягнути їх до відповідальності. Учасники АТО спілкувалися з афганцями кілька годин. Розмова не була простою, втім єдиної згоди дійшли. Про це одразу повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці Ілля Шполянський. Ми провели переговори мирно. На сьогоднішній день обе організації стоять на принципах територіальної цілісності України, в тому числі включає Крим і Донбас. Цікаво, що прагнення асоціації, яку представляє Ілля Шполянський, зберегти мир та спокій в Миколаєві, не дати розхитати ситуацію, викликало шквал критики. І зараз я хочу представити наших гостей. Це Ілля Залінський, начальник штабу Національного корпусу в Миколаївській області, і Валерій Комісаренко, член правління Миколаївської обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу. Доброго вечора, вітаємо вас в нашій студії. Панове, я пропоную розділити нашу бесіду на дві частини. Спершу ми поговоримо про 9 травня, а потім про 10. 9 травня. Будемо називати це провокації, конфлікти, як завгодно, як ви це вважаєте. Я хочу, щоб кожен з вас коротко прокоментував, що, власне, на вашу думку, сталося 9 травня і чому? Ілля, давайте ви. Ну, 9 травня, взагалі, от наша організація, так, вона мала такий, ми носили такий характер, як громадське формування, ми забезпечували правопорядок. Звичайно, що ті, хто хочуть побачити якусь картинку, вони її і так побачать, дофантазують там щось собі. З приводу тієї ситуації, що трапилось, ми розмовляли так з моїм опонентом по співбесіді, і ми також згодні на той думці, що це була провокація дійсно, яку потім ще довго розжовували деякі ЗМІ там і подавали її в такому соусі, що там якраз конфлікт етошників та афганців. Хоча як такового конфлікту саме в Азову не було. Наприклад, там писали, що Азов напав на афганців, а там була зовсім інша ситуація. Тобто підійшов хлопець, по-перше, втрьох не нападають на натовп. І навряд чи нападають в присутності таких великих поліцейських. Тобто, про наші наміри говорить. Тобто підійшов хлопець, тому що побачили ці ордени, да, про котрі багато там розмовляли в інтернеті, що схожі на нагороди ДНР, там ЛНР. От підійшов хлопець, підійшов з патрульним, тобто він хотів зупинити людину, козака, це навіть не афганець був. Тобто він хотів зупинити, щоб що це взагалі за нагорода, з'ясувати. Тобто, відповідь він отримав зі спрею сльозогінний газ, почалась така штовханина. Наші хлопці, звичайно, там ми були розсередоточені по всій площі. Ми почали збігатись на це, прибігла поліція. Я вважаю навіть, що вони, в принципі, правильно зробили те, що відтіснили саме нас, тому що наслідки могли бути зовсім інші. Тобто, тому що ми вже зібрались гуртом і гадаю, що якраз бойня і була б. Тобто, але палка двох кінців, тому що, якби виявили, що то за люди були з цими нагородами, можливо, не було б бійки далі з Артемом Щоглою. Тобто, така ситуація, що, в принципі, такий ланцюг пішов. Ну, так, да. Тобто, я бачу в цьому, не було ж зовсім там
ті, хто пишуть, що 9 травня цього разу пройшло з більшою там кількістю провокацій, ніж минуле, ну він лукавить, тому що не було заборонених символів. Поліція, в принципі, от окрім цього, цих інцидентів, вони ну, відпрацювали досить шикарно насправді, тому що портрет Дрьомова, котрі достали під час безсмертного полку цього, його навіть ніхто не зафіксував, тому що поліція ну, спрацювала одразу, не було символів, не було майже стрічок, тобто ну, все пройшло тихо. Але от бачите, була ситуація, котру потім всі розжовували, і як ми бачимо, як деякі ЗМІ, як деякі політичні діячі потім намагаються якраз стравити саме афганську і атошну організацію. Тобто. Ну, добре, дякую, Ілля. Пане Валерій, да. Ваш погляд на ситуацію, яка сталася 9 травня. Чи можна було цього запобігти? Я думаю, можна було і треба було. Все это предотвращать. Тем более, я же, что мы такую услугу сделали нашим северным соседям, показав такую картинку на спасибо. То есть они не вложили ни копейки денег, мы сами столкнулись лбами, они выложили все это в эфир, и, пожалуйста, фашисты напали на афганцев, тра-ля-ля-та-па-ля. То есть там не успело еще все это закончиться шествие, уже все это было по всем каналам. То, что шествие обговаривалось, и порядок, и те знамена, те знаки, штандарт, это все было оговорено, это все, то есть претензий к этому не было. Претензия была у нас единственная, когда в колонну была, кстати, договоренность со всеми органами власти, что никаких политических партий, никаких. И тут в колонне появляется черно-красный флаг правого сектора. Вот, естественно, народ это возмутило, начали выталкивать. Но это все как обычно. То есть тут я же, люди, которые занимаются провокациями, я думаю, они все-таки поднаторели в этом деле. Вот, поэтому я считаю, что да, можно было избежать, но вышло, что вышло. Добре, Ілля, ви говорили про те, що конфлікту між Азовом, принаймні, і афганською організацією немає. Але, тим не менш, наступного дня представники Азову також були біля спілки. Ну, ви навіщо тоді так, пішли, ну, якщо дивіться, немає конфлікту? Ну, знову ж таки, не треба дії одної людини приписувати всі афганські організації, в принципі. Тому що, ну так, це голова обласної асоціації, але ж все ж таки, ну, багато афганців є атошники, також наші побратими. І чому я кажу, що нема конфлікту? Тому що, ну, в мене дійсно нема конфліктів і моїх хлопців з афганцями. Тому що, ну, на початку нашого бойового шляху нас афганці вчили, ну, що таке війна. Вони свій досвід передавали нам. Тобто вони волонтерством нам допомагали, то чому в нас буде з ними конфлікт? Тобто те, що вже було 10 квітня, це, ой, травня, це що вийшло? Ну, замість того, щоб вибачитись, замість того, щоб поговорити в той самий вечір, почали лунати гучні заяви там, про сміття, про плесінь, котру будуть вичищати. І навіть ну, ці заяви, окрім Солов'я, да, голови цієї асоціації, це в більшості робили навіть не афганці. Це були казаки, це були взагалі якісь там громадські активісти, котрі там з минулого ще, там, з 2014 року чекають свій реванш якийсь. Тобто вони почали це розмухувати. Так, ми прийшли замість того, щоб, ну, в принципі, все це призвело, щоб вже не обговорювати, не махати руками після бійки. Це призвело просто до аналогічної ситуації, що трапилось 9 травня, тільки з протилежної сторони. Все. Тобто, ну, після цього, звичайно, сторони прийшли як, ну, дві гарячі сторони, всі чоловіки. Після цього ми зібрались, поспілкувались, кожен там, ну, висловив своє бачення, і конфлікту дійсно нема. Тобто, ну, всі ці дві ситуації, 9 та 10 травня, вони, ну, потім не несуть за собою ворожнечі між двома організаціями. Все. Добре, пане Валерій, до вас. Звертаємось, ваше ставлення до того, що відбулось 10 травня вже. Чи, знову таки, у мене таке питання, чи можна було уникнути, чи можна було стримати емоції і розмовляти, ну, Я не говорю зараз про представників афганської організації, я кажу про всіх. Ну, якщо 9 мая це дійсно були емоції, якийсь там, може бути, я не знаю, емоціональний взрив, то 10 мая це спланована акція, тобто люди йдуть поговорити з молотками, з трубами. Тобто, я так думаю, що, мабуть, більшість навіть тих, хто там присутствував,
порядка 40 человек, да, пришло на разговор. Они даже не в курсе дела были вообще о реальных намерениях. То есть, я говорю, вот у нас, кто поднаторел во всем этом, так это товарищи-провокаторы. Собрали, подставили пацанов, всех тем более, ветеранские. Набили голову, убежали. Потому что, ну, это нельзя назвать случайным. Это нельзя назвать, что вот, люди случайно нашли молоток, а что бы Соловью по голове не ударить в процессе разговора. Ну, мы то ж есть, також не можемо сказати, що випадково побили щоглу. Тобто, ну. Ну, я ж, якщо я можу понять, що там були емоції, какой-то, ну, действительно, може, какой-то взрыв эмоциональный, то здесь целенаправленная акция. То, що о нормальных, вернее, о реальных задачах не знали вы, это да. Вы действительно не знали. То есть нашлись люди, которые просто исполнили. И надо было разорвать и показать конфликт на крови афганцев с ветеранами АТО. Как вы уважаете, навищо? Ну, как вам объяснить? Здесь тут проще... политический контекст, да, социальный тут контекст. Элементарно тут? Надо показать, что все-таки, согласитесь, афганское движение, оно очень многочисленно. Сколько времени уже прошло, но ветеранов очень много. Поэтому это очень большое количество избирателей, электорат. Тобто ви вкладаєте політичне змісто? Я думаю, що більше політики. Здесь більше політики, ніж каких-то вот именно личних там или, скажем так, хто більше воював. Ну, добре, 11 травня була ще одна зустріч. І є певні домовленості. Конфлікт вичерпано, як ви вважаєте? Чи треба ще працювати далі, аби подібного не повторювалося? Значить, зроблен перший шаг. Мене що поразило, що після того, як договорились, посипалась опять куча обвинений і з одної, і з іншої сторони, що типа ви предатели, ви цю війну програли. Поймите, не може бути у нас війни. Ребята, от просто всі гарячі голови, які там супер жаждут крови. Я говорю, вот у Ильи есть возможность, у нас есть возможность. Мы можем сделать вам рекламу, протеже, вперед, напередок, на нулевочку, навоюетесь, крови навидитесь, может, потом поостынете. До речі, я перепрошую, щоб не було зайвих питань, Валерій був на передовій, і він знає, про що каже. Нет, я просто, то, що був, не був, це не столь важно. Столь важно, що ми живемо в стране. И в стране самое главное – мир. То, что мы договорились, берите с этого пример, ребята. Я же говорю, что те, кто воевал, они всегда найдут общий язык. Не надо нам подсказывать, не надо нас подталкивать. И то, что мы сделали первый шаг, будет второй шаг. И не надо обсуждать вот этот интернет. Все там провалили, все взорвали. Ребята, никакой победы, никакого проигрыша нет. Участники боевых действий договорились о том, что у нас в Николаеве априори мир. И прежде всего главенство закона. Если кому это не нравится, пожалуйста, я говорю, приходите, повоюйте. Ілля, заключне слово ваше. Чи погоджуєтесь ви? Звичайно, погоджуюся. Ну, я ж, як я вже сказав, що не може бути конфлікту між ветеранськими організаціями. Ті прояви сепаратизму, котрі, ну, ті адепти сепаратизму, скажімо так, хто хочуть розмухати, ми розвінчаємо їх міфи. Тобто, а самі ми домовимось між собою. Можно я еще добавлю? Пане Валерий, дуже коротко. 20 секунд. У нас есть судебные органы, есть СБУ, есть прокуратура, есть милиция. Пожалуйста, любые проявления. Сепаратизм – это тяжкое государственное преступление. Пожалуйста, есть информация, пишите, и совместно будем курировать, чтобы это все расследовалось. Нам бояться некого и скрывать нечего. Поэтому я говорю, что не надо кулаками или там на крови решать свои какие-то политические вопросы и набивать себе политический капитал. Все, панове, я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за такі кроки на зустріч один одному. На все добре вам, ну а ми продовжуємо наш випуск. Завершити цей блок новин ми хочемо матеріалом Федора Бондаря, де він розмірковує про ціну перемоги і про те, що ми і як святкуємо 9 травня. Якби радянський народ святкував перемогу в усіх війнах, які вела його країна,
Таких свят було більше, ніж одне 9 травня. Але далеко не стільки ж, скільки було війн та військових конфліктів за участі радянської армії. Славні перемоги ця армія одержувала зазвичай над народами дружніх соціалістичних країн та інколи над деякими групами своїх громадян. А воювала найбільш мирна держава постійно. Якщо брати період лише після Другої світової, з 1946-го в Китаї, з 1950-го в Кореї, потім Алжир, В'єтнам, Арабо-Ізраїльські війни, Сомалійсько-Ефіопська війна, Ємен, Мозамбік, Камбоджа, Бангладеш, Ангола, Сирія і, звісно ж, Афганістан. Можна вважати переможними Корейську, створили окремо соціалістичну державу. Нею, щоправда, можна дітей лякати, а вона сама розмахує ядерною ракетою, щоб дали чогось поїсти. В'єтнамську війну, можна сказати, виграли, хоча й тимчасово. Ця країна все одно перейшла на капіталістичні, читай, цивілізовані рейки, на відміну від Північної Кореї. А найбільшими і чистими перемогами, хоча також тимчасовими, стали придушення народних повстань. В Східному Берліні 1953 року, в Угорщині 1956, у Чехословаччині 1968. Подібним чином в самому СРСР перемогли обурених зниженням соціальних стандартів мирних громадян у Новочеркаську 1962 року. Це про те, наскільки миролюбна була держава, яку намагається наслідувати наш небратній сусід і від чого намагається звільнитися український народ. Просто це називається імперський синдром – психофізіологічна потреба підкоряти інші народи, оскільки твій народ обрати потрібне – сильніший, розумніший, культурніший, ніж ті, ким хоче керувати. І головне – землі побільше захопити. Але, скажете ви, і будете праві, в 1941-му було не так. Ми захищались. Дійсно, хоча цілком обґрунтовано виглядають припущення щодо підготовки Сталіним першого удару, навіщо інакше було стягати під західний кордон левову частку техніки і реманенту, але справді захищались. Питання в тому, як захищались. Чи ефективним було командування, чи не було сотень тисяч і мільйонів червоноармійців, готових здатися в полон, оскільки терор, колективізація і голодомор були свіжі в пам'яті. Розуміння того, що гітлерівці не кращі від більшовиків, прийшло трохи згодом. І тоді війна насправді стала вітчизняною. Було багато добровольців. Цікаво, чи всі вони йшли на фронт, аби захистити свою землю, свої сім'ї, вітчизну в максимально широкому розумінні цього слова. Чи хтось таки прагнув оборонити державу, радянську владу, Сталіна? Чи можна ці поняття відділити від решти вітчизни? Ну, з добровольцями, принаймні, зрозуміло. Самі пішли. А кого насправді захищали ті, за чиїми спинами стояли загороджувальні загони, тобто заградітельні отряди? Вони точно свідомо йшли у бій? 28 липня 1942 року вийшов наказ Народного комісара оборони СРСР Сталіна номер 227, добре відомий як наказ «Ні шагу назад». Документ, зокрема, передбачав створення в кожній армії 3-5 добре озброєних загонів, по 200 осіб в кожному, поставити їх у безпосередньому тилу нестійких дивізій та зобов'язати у випадку паніки та втечі розстрілювати на місці панікерів і трусів та, зверніть увагу, тим самим допомогти чесним бійцям виконати свій обов'язок. До речі, таких загонів станом на 15 жовтня 1942 року було створено 193. Тобто стежили з тилу за солдатами на передовій принаймні 38 600 добре озброєних, морально стійких бійців. Але ці дані можуть бути далеко не повними. Водночас створювалися штрафні частини, через які, за існуючими даними, пройшли принаймні понад 400 тисяч осіб. Були в роки війни і такі епізоди, про які сьогодні не наважуються згадувати навіть найзавзятіші патріоти Союзу і Росії. Та якщо незліченні трофеї, вивезені з підкореної Німеччини, можна більш-менш логічно пояснити, гітлерівці багато награбували, складніше змиритися з військовими злочинами червоноармійців, визволителів Європи. Хтось каже, агресори самі заслужили, а скількох вони у нас вбили і зґвалтували, і з ними треба було так само. А все ж таки, чомусь дітям у школах країни, чимало громадян, якої впевнені, що можуть повторити, не розповідають про вбивства беззахисних і масову наругу над жінками. А як бути з тим фактом, що Червона армія, Вермахт, буквально тілами завалила? За нещодавно озвученими даними, втрати СРСР за роки війни склали близько 42 мільйонів людей.
Німеччина, воюючи по всіх фронтах проти союзників СРСР, втратила близько 8 мільйонів життів. Звісно, не забуваємо масові втрати нацистами мирного населення, концтабори. Але чи можна порівняти вартість життя німецького солдата і радянського? Вартість для командування, суспільства, тієї самої вітчизни. Баби іще наражають. Да і зрасходу лічний состав і відході на переформування. Такі цитати сталінських полководців надто красномовні. Але чи часто сьогодні про це згадують? Особливо в країні, охопленій побєдобєсієм. Слово придумане там, а не в Україні. А якщо пам'ятати про цю страшну, незбагненну ціну, кров, страждання, безнадійні, здавалося б, сподівання, біль, втрати і нелюдське напруження сил, якщо пам'ятати про це, хіба захочеш таке повторити? І, мабуть, головне, за що полягли ці десятки мільйонів? Чи було у воїнів-переможців гідне життя? І чи не тому перемогу не святкували майже 20 років, до 1965-го, що надто багато було серед живих справжніх ветеранів-фронтовиків, котрі добре розуміли, хто і якою ціною переміг. Не факт, що вони кричали б «Слава!» генералісимусу та його полководцям, які ставилися до своєї армії як до гарматного м'яса, котре повинне гинути з радісним усвідомленням важливості спільної місії. А після перемоги всіх загнали назад до стіла. Ну, далі до інших тем. Схоже, що чергова спроба знизити градус протистояння в Морпорту не принесла результату. Близько місяця під стінами адміністрації Миколаївського морського порту триває акція протесту працівників підприємств, які зазнають утисків з боку нинішнього керівництва порту. Від середини квітня, розповідають портовики, протистояння з керівництвом підприємства перейшло на новий рівень. Були розірвані договори з низкою стевідорних компаній, приватних структур, що працюють на території порту, забезпечують вантажопотоки та обслуговування вантажів. Оскільки це відбулося після того, як місяцями працівників порту безпідставно звільняли, про що свідчили судові рішення, терпець урвався. Було уволено більше 100 чоловік. Под любым предлогом, под угрозами. У нас сегодня 50 исков подано на восстановление людей. Уже часть людей восстановились на работе. И как только уже планка перешагнула, когда начали блокировать полностью всех остальных людей, начали готовить к увольнению еще, по нашей информации, около 100 человек. Люди уже не выдержали и вышли на акцию протеста. Несмотря на то, что все проблемные эти вопросы были озвучены министры на совместном совещании в министерстве, реакции нет никакой. Такое складывается ощущение, что министр, ни МПУ вообще не влияет на действия руководства Николаевского филиала. 11 травня порт відвідав народний депутат і відомий бізнесмен Сергій Тарута. Він пообіцяв працівникам підприємства, що діють в порту, всебічну підтримку. Гість розповів, до речі, що був у Миколаївському порту ще 25 років тому. Сьогодні я побачив совершенно інші масштаби розвитку порту. З однієї сторони, приємно о тому, що порт розширився, зайшли серйозні компанії і дали можливість нових робочих місць. З іншої сторони, ми бачимо цю проблему. Проблема, яка іскусственна. А вже у п'ятницю з портовиками зустрілися народні депутати України Борис Козир і Тарас Кремінь. Підтримав вимоги працівників порту і депутат Миколаївської міськради Сергій Карцев. Коли приходить якийсь руководитель на такий серйозний пост, він має бути як хірург. А основний принцип хірурга, любого врача, это не навредить. К сожалению, мы видим обратное. Из порта уходят самое главное, это грузы. Наш порт по последним сводкам падает в рейтинге. Для иностранных компаний растут риски. Морские порты – это не только рабочие места, это не только перевалка, это не только интересы стевидорів. Це соціальна стабільність у місті Миколаєві, це збереження і відновлення транспортної інфраструктури.
Також Борис Козир повідомив, що була проведена конструктивна розмова з виконуючим обов'язки директора державного підприємства «Миколаївський морський порт» Олександром Трощенковим. Внаслідок цієї розмови допустили до роботи буксирну компанію «Марконі». Але портовики і представники стивідорних агентських структур вже не бажають домовлятися з нинішнім керівництвом. Зрештою, за місяць, що триває акція протесту, жодного разу до них не вийшов ніхто з чиновників адміністрації порту. Меня немножко удивляет. Мы здесь стоим уже две недели, а у вас конструктивный диалог. Компания испытывает давление уже год, можно сказать. В порту руководят люди, не имеющие никакого отношения ни к морской отрасли, никаких профессиональных знаний. А у вас конструктивный диалог. Борис Козир таки наголосив, що в понеділок, 15 травня, чекає на мудре і справедливе рішення міністра інфраструктури України, яке має виправити непросту ситуацію. А для того, аби, мабуть, довести, що діалог можливий, депутати пішли до начальника порту, щоб запросити його вийти до людей. Домовились, що цього ж дня визначать дату і час зустрічі начальника порту з трудовим колективом, але і ця домовленість не була виконана. Зрештою, портовики не мають ілюзій щодо таких зустрічей і вимагають зміни керівництва, поновлення незаконних звільнених і допуску до роботи компаній, які витискає з порту нинішня адміністрація. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, ТНМ «Підсумки». До департаменту житлово-комунального господарства міста є чимало претензій. З одного боку, в Миколаєві щось відбувається, вулиці прибирають, але все одно немає такої чистоти, як хотілося б. Є і інші проблемні питання. У цього тижня департамент продемонстрував прагнення щось змінити. Миколаїв далеко не єдине місто України, в якого існують проблеми в комунальному господарстві. Хтось говорить, що це через менталітет містян, хтось посилається на комунальників, а хтось на владу. Та все ж для реанімації міста вирішили дещо змінити систему звітів роботи комунальних служб. Ми хочемо так на регулярній основі збиратися і проводити такі мероприятия. Мы планируем самое важное, чтобы опубликовать, сделать прозрачным план работы всех этих организаций. Проблему бачат и в самом департаменте. Я, например, как директор департамента, вижу неорганизованность, несобранность всех структур, которые занимаются вопросами благоустройства. И от этого возникает очень много вопросов у жителей города Николаева. Кто отвечает за тот участок, за этот участок? В прошлом году мы какими-то вот первые шаги пытались сделать, но эти шаги были очень скудные. Необходимо продолжать дальше эту работу. Ретельніше боротися спільними зусиллями зі сміттям, брудом, бездомними тваринами, травою, рекламою наркотиків закликав присутніх на засіданні і миколаївський міський голова. Результатом сьогоднішньої нашої зустрічі було розуміння того, що кожен має із вас робити. Мы будем постепенно, это не процедура ни одного года, оптимизировать эту работу. Таким чином на засіданні вирішили, що співробітники ЖКГ мають в кінці кожного тижня звітувати про виконані роботи та надати план на наступний тиждень. А чи буде це працювати, вже незабаром покаже час. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, Денис Костенко, ТНМ «Підсумки». І у нас в студії гість – це Андрій Острів, політтехнолог. Доброго вечора, вітаю вас. Добрий вечір. Пане Андрій, я на вашу думку, що ж заважає департаменту житлово-комунального господарства працювати так, щоб не було претензій? Це по-перше. По-друге, ви живете в Миколаєві, і на вашу думку, які проблеми сьогодні так гостро стоять в нашому місті? Маш, відповідаю на ваш вопрос, недовольними департаментом ЖКХ будуть завжди. Это как солнце светит, так департамент ЖКХ плохо работает. Это первый момент. Если говорить о каких-то конкретных вещах, естественно, одним из самых проблемных моментов это являются все-таки дороги. На дороги выделяются деньги, они каким-то образом осваиваются, не всегда качественно, мы видели по опыту прошлого года, но в любом случае хочется отметить, как я бы отметил, наверное, достаточно позитивную тенденцию в этом направлении. Достаточно много дорог выжило после зимы, что редко. У нас за последнее время я не помню, чтобы дороги оставались после зимы, то есть все как-то уходило, эти латочки куда-то выплывали, и их продолжали дальше мастить. Сейчас очень активно, в принципе, начали ремонтировать. Это первый момент. А вообще, собственно говоря, я бы сказал, что необходимо несколько поменять саму систему работы, по моему мнению, да, то есть мы сегодня платим, например, за уборку улиц и так далее, и тому подобное, но улицы у нас все равно грязные.
И мы там, ну, не знаю, там тоже та же история вокруг Парка Победы и так далее. То есть, в принципе, некоторые базовые вещи делаются плохо даже не потому, что там департамент вроде со своей стороны все правильно сделал. Там провел определенные тендерные процедуры через Прозоро, ну, то есть в рамках как бы закона тут как бы нет к ним претензий. Но вопрос стоит тогда на рамках, вот, на этапе, точнее, контроля за выполнением. Вот мне кажется, что там есть большой пробел, и его нужно каким-то образом компенсировать, за счет чего. Кстати, возможно, этим будет заниматься новосозданный этот департамент по борьбе с коррупцией, вот тот, который Андрій Єрмолаєв возглавляет. Ну, мені здається, що і миколаївців варто навчити охайності. Але ж якщо б якісь штрафні санкції були, ну я не знаю, там захмарними. Я можна дозволю собі шутку небольшую, знаєте, як об'явлення, об'явлення на домі, да, дворник, услышав істину, що чисто там, де не сорят, змінив метлу на ружьё. Все, это конец был шутки. Это мотивация. Да, это конец был шутки. Можно смеяться. Да. Ну, а, собственно говоря, в самом-то деле, действительно, мы не можем еще оправиться от совковой такой традиции, что все это общее, нам, значит, не мое. Нам повинні це робити. Это то, что нам должны априори, это понятно. Но я имею в виду, что нет такого понятия, как право собственности. Например, то есть вот этот случай абсолютно вандальный, когда молодежь вырвала эту лавочку. Тащила ее. То есть, ну, ее же видели другие люди. То есть, ну, почему не остановили сразу молодежь эту? Вот, то есть они же как бы не дворами ее несли. То есть они в открытую несли. То есть люди, которые проходили мимо, им настолько плевать на свой город, что они, о, лавочку выбрали, ура, класс, молодцы, давайте тащите ее куда-то там, куда вы тащили. Ну, то есть вот эта бесхозность в голове, она очень сильно отображает. И поэтому, собственно говоря, швырнуть бумажку какую-нибудь мимо урны, оставить после себя, особенно вот эти вот объекты, вот эти коробочные торговцы, я их так называю, или газеточные торговцы, они после себя просто огромные кучи мусора оставляют. Что им плевать? И людям, которые у них покупают, тоже получается плевать. Ну, это такое эмоциональное немножко. Але ж, як ми бачили цього тижня, в соцмережах розгорнулися ціла битва. Кстати, даже я б сказав, не только в соцсетях, но критика, і на... Критика була неабиякою, і люди висловлюються за те, що місто має бути іншим, але ж, що вони для цього роблять? Ну, к сожалению, если мы говорим о соцсетях, то очень маленький процент тех людей, которые пишут, что-то делают. В основном только пишут. Ну, собственно говоря, возможно, это тоже приносит пользу, да, там, формируя какое-то сознание, да, изменяя ценности. Но в самом-то деле, вот, есть единственный пример, не единственный пример, я не буду так огульно оговаривать, но, например, вот есть человек, Сергей, с ником «Матвеевский лес». И вот этот человек взял просто этот лес и вот создал акции, его почистили, вот сейчас опять чистят, и мусор забрасывали обратно тем, кто накидывает. То есть, ну, и он пишет, естественно, свои комментарии в Фейсбуке, но он что-то делает. Некоторые просто что-то об этом пишут, но это... А давайте звернемось до теми фейків. Ну, навіщо їх створюють в Миколаєві? І коли я говорила про Фейсбук, ну, про соціальні мережі, йшлося саме про площу Соборну і намети, які там поставили. Я пропоную, ви коментуйте, Андрій, а я пропоную нашому режисеру проілюструвати нам цю розмову трішечки. Ну, от смотрите, мы видим будущего героя, который достаточно трезвой, бодрой походкой идет, собственно говоря, вместе с друзьями героя, ну, направляется к этому. Андрій, давайте так. Те, що відбувається так, це вже розтражено достатньо. Я хочу об'яснити некоторые, скажем так, нюанси. Смотрите, первый нюанс. Человек ложится, нет ни одной фотографии с лица этого человека. Вот обращали внимание? Ни одной фотографии. Журналисты, которые, ну, вот ребята, которые его фотографировали, почему-то не заинтересовались, откуда он пришел, и не стали его, после того, как он встал, не продолжили с ним общение, что он тут пришел полежать и так далее. Но есть же, но могло бы это все пройти хорошо, но вопрос в другом. Он сейчас вернется.
И опять этих же вопросов нет. Видать, фотосессия не удалась. Андрей, для чего это делается? Естественно, Андрей, это... Очень коротко, для чего это делается? Потому что в самом деле есть очень большое противостояние некоторых политических сил и элит, назовем это так, сильных мира Николаева против Александра Сенкевича и его инициатив. И фактически во многих средствах массовой информации объявлена просто травля. И мы это видим по содержанию. Подібні міфи виявилися достатньо легко. Ніхто ж не рассчитывал на то, що це камера пише. А якби не було цієї записи на камерах, то це був би дійсно міф о том, що п'яний, не міф, це була б новость, утверджена всіми, що вот це був дійсно п'яний, який спав, і все би було хорошо. Скажіть, будь ласка, останнє у мене запитання, і дуже коротко. Це такі нові стандарти журналістики? Мне сложно об этом судить. Это чистая манипулятивная черная политтехнология. То есть я не знаю по поводу стандартов журналистики, но вот этот факт, это конкретно черная политтехнология, которая применяется для того, чтобы дискредитировать политического оппонента. Що ж, Андрій, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за пояснення, цікаву розмову. З вами ми прощаємось, а завершувати чорними плямами або чорними піар-технологіями не будемо. Закінчити випуск ми хочемо все ж таки позитивними новинами. У Миколаївському коледжі культури і мистецтв провели перший етап конкурсу аматорських театрів «Миколаївська мельпомена». І незважаючи на те, що це муза трагедії, вистави були різнохарактерними. Конкурс проводиться щорічно. Організатори діляться. Названий на честь однієї з 9 муз мистецтва, він має на меті популяризацію театрального жанру, покращення виконавської майстерності аматорських театральних колективів та сприяння їх творчій самореалізації. У кожному колективі є спад, є зріст, і саме ми працюємо над тим, щоб цього не було. Деякі колективи у нас або вони міняються, або вони випускаються. І тому на сьогодні ми саме відтворюємо ту, і наша ціль – це перш за все збереження і розвиток саме аматорського театрального мистецтва. Я не знаю, чого я хочу. Я хочу все одразу і нічого не хочу. Я теж. Странно. Ніколи так не було. Участь у заході взяли колективи зі званням народний та зразковий, дорослі та дитячі аматорські театральні трупи, театри малих форм. Вік учасників не обмежений. Актори представили на сцені різноманітні ситуації буденності, святкові дійства та проблеми сьогодення, інтернет-залежність, суїцид, наркоманія. Там море, і зелені дерев'я, і музика. Я показал, что если делать это, и, например, пробовать уколы, шприцы и все такое, это до добра не доведет. Ну вот, люди, судьи посмотрели, делают, хай дети вот посмотрели, делают выводы из этого, нужно это делать или не нужно. Дорослі театральні колективи та театри малих форм представили короткометражки та уривки з вистав. Тема «Родини перевесло». Дитячі театральні колективи мали можливість самостійно обирати сюжети. Оцінювали конкурсні номери знані майстри театральної сцени. Ставимо оцінку. Я маю в виду не 1, 2, 3, 4, 5, а оцінку роботи, яку ми дивимося. От зараз ми дивилися. Я отметила, что у ребят хорошие глаза. Они понимают, что они делают. Другий етап конкурсу відбудеться у Первомайську. Переможці, яким присуджено гран-прі та перше місце, рекомендуватимуться до участі у Всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва «Від Гейпаніса до Борисфена». На цьому наші новини добігли кінця. Я бажаю вам вдалого завершення дня. Вже завтра інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини слідкуватиме за перебігом подій в Україні та області. На все добре!